Бо я записувати буду. Записуй. Так. Там які букви? І номер який, скажіть посвідчений номер. А, це просто номер. Значить, 00. Це номер 0012. Зараз, щоб ви не чекали. 1254. 1254. Так, значить, фамілія, ім'я по батькові, лейтенант. Лейтенант поліції. А яким Михайлов? Там не зрозуміло. Михайлов. Володимир. Володимир Олександрович. Олександрович. Так, інспектор. Прямий ефір, так? Управління патрульної поліції в місті УП. УП патрульне. А. УПП. Де тут писати? УПП. Нічого не буде. У місті Києві. Так, значить, начальник. Ви начальник деп. А, це ви дав начальник. Хто видав? Так, значить, ну, посвідчення, номер. Департамент, це початка департаменту поліції. Ні. Номер ДПП. 00151 дійсне до 25-го. А якої патрульної? 22. Зачекайте. До якого року? До 20-го. Так, а ким видане тут, ми зрозуміли. Ну, ким, от написано, начальник департаменту патрульного чого? Города, України. А ми, ну, один. Департамент Києва, один. Він весь на Україну один департамент. Дякую, а можна ваше? Тепер можна ваше. Зараз я це перепишу. Тоді тепер можна ваше? Я вам... Я не зафіксував. От чоловік зафіксував, я. Ви навіть покажіть мені, будь ласка, ви навіть дату записали. Дату народження. Я не записав все, що мені потрібно. Будь ласка, передивіть. Володимир Олександрович, будь ласка, давайте спокійно, без конфлікту. Зачекайте, я зараз дані перепишу і будемо спілкуватися. Я з іншою особою, будь ласка. Будь ласка, ваш документ. 17-06-67-62. Це знак. Так, Шарандак. Так, у вас рядовий. Дякую. Що це у вас за посвідчення? Олегович. Поліцейський. Журналіст? Тут номера немає, ні? Батальйону. Ви ж бачите, це громадська організація. ТОР. Що таке ТОР? Тактик оперативного реагування. УПП у місті Київ. Так, значить... У вас є документ? ДПП. Номер. Я б не знайшла. Я не покажу доти, доки пані, яка вас викликала, не покаже свої. Абсолютно правильно. Абсолютно правильно. Вона робить все, що не порушує закон. Можна ваше посвідчення? Це приватне місце, на жаль. Дозволь. І ми це все знаємо. Ви ж приїхали за виклик. Так. Мені треба встановити всіх осіб. Володимир Олександрович, вам поставили завдання невідомого особи. Я приїхав на виклик. Я зараз узнаю всіх осіб. Вона була, чого ж не з'ясували цю особу? Ми ж питаємо. Все время. Ми зараз розберемося з вами. Ви покличемо її. Її також. Спочатку її покличемо. Ні, ну давайте ви не будете ставити. Не треба нам ставити умови. Я вам говорю. Доручення, ви виконуєте доручення невідомої особи. Я приїхав на виклик. Будь ласка, я дуже встановлю вашу особу. Будь ласка. Яка називає себе суди, в неї посвідчення ніякі. Це ви так думаєте. Я знаю. Що ви знаєте? На відмову від вас, я знаю, що я не повинна вам показувати документи. Жіночка каже, що вона хоче показати посвідчення. Вона хоче показати. Звичайно, я всі представляли. Всі документи реєстрували на вході. Ви не бажаєте, нікуди не бажаєте. Я бажаю. Давайте спокійно будемо спілкуватися, бо це скандал. Володимир Олександрович,
смотри, зараз щас свірю, що з жетони 1767-62 і 1767-93. Володимир Олександрович, дивіться, я хотів би, діло в тому, я по-русски буду, діло в тому, що ми знаємо, що у нас, согласно 20-й Конституції, 20-й статті Конституції, нет государственных символов. То есть государственные символы, согласно 20-й статье Конституции, утверждаются законом, который принимается двумя третьими от конституционного склада Верховной Рады. Соответственно, такого закона не существует. Коли немає державних символів, жодний чиновник не набув повноважень в державі, тому що він, всі чиновники повинні діяти від імені, не перебувати, будь ласка, всі чиновники повинні діяти від імені держава Україна, а якщо у держави немає державних символів, то, відповідно, чиновники не набули жодних повноважень. Ви зараз приділили посвідчення, які видані, будь ласка, там, департаментом. Поліції, вам теж департамент на видані. Цей департамент не має повноважень посвідчувати вашу особу. Тому я для виконання обов'язків від імені держави. Ваш паспорт, щоб дійсно запевнити, що ви дійсно Володимир Олександрович. Громадянин України. І що ви громадянин України. У цьому департаменті ви перебуваєте у статусі фізичної особи. За ідентифікаційним кодом. Да, що, ну, можете якось скажіть, щоб ви зрозуміли. Щоб ви почали думати. Я спілкуюсь, ми ж не конфліктуємо, щоб ви зрозуміли. Смотрите, в цьому департаменті ви влаштовані, устроєні у статусі фізичної особи, а не у статусі громадянина України. А в нас є конституційний простір, в державі є основний закон Конституція. Конституція, в конституційному просторі немає фізичних осіб, а є... А є лише, ну ви не хочете зі мною спілкуватися. Ну я просто це дуже довго, можна мене... Ну коротше, я вам роз'яснюю, щоб ви розуміли. А в конституційному просторі є лише громадяни. Тому от цей департамент, який вам видав посвідчення, цей департамент не знаходиться в конституційному просторі. І що він вам видав, я побачив, звісно, але він не може засвідчувати вашу особу. Розумієте? Тобто, і виконання обов'язків. Покажіть, будь ласка, що... Паспорт це, ну, то є нормальний документ, так? Дійсно, звісно. Весь паспорт виданий не департаментом, він виданий так само МВС України. Паспорт засвідчує вашу особу, а цей... Повноваження мав би. Мав би. Паспорт не дає вам повноважень, паспорт вас показує, що ви знаходитесь, що ви є у конституційному просторі. А у департаменті ви як фізична особа. Розумієте різницю між фізичною особою і громадянином? Фізична особа – це людина по міжнародному законодавству, людина без громадянства або іммігрант, або громадянин іншої держави. Оце тому у нас все відбувається. Громадянин по паспорту – це громадянин власних держави. Бо згідно 13 статті все принадлежить народу. Народ складається з громадян. Власник держави? Я власник держави? Звичайно. Ні, не власність, а власник. Як громадянин. Ви власник. Да, ви як громадянин, власник національного повинен багатства. Бути власником. Співвласник. Я щось вас не розумію, я громадянин. Вже пора. Так ви в правоохоронних органах працюєте і маєте знати всі деталі державницького, державного процесу. У вас є документи? Є. Будь ласка. Можна ваші документи? Володимир Олександрович, а ви зараз вказівку чого виконуєте? Я встановлюю осіб. А з якою метою? Ну, перевірити. А з якою метою? Давайте на вас також встановимо. Хто ви? Та я вже встановив, але по паспорту. Ми ж вас не встановили. У вас є паспорт? Будь ласка, тримайте. Володимир Олександрович. Володимир Олександрович. У мене є документ, зараз ви встановите. Ви скажіть, я не можу його... Будь ласка, ваш паспорт. Ми повинні встановити, чи ви громадянин України, чи ні. Може ви громадянин Росії прийшли нас вимагати документи? Ви мене слухали? Хто ви такий взагалі? Володимир, у вас є посвідчення? Володимир Олександрович,
Володимир Олександрович, давайте ми з вами доспілкуємося, а то ви проігнорували мої слова. Чуєте мене чи ні? Ви у статусі, вам це посвідчення, яке ви мені надали, видали у статусі фізичної особи. Фізична особа по міжнародному законодавству – це мігрант або, або громадянин іншої держави. Розумієте? Ви перебуваєте на території закону про Нацполіцію, поліцейський може бути тільки громадянин України. Дійсно, ви як громадянин іншої держави не можете виконувати функції поліції. Тому ми хочемо перевірити, чи є у вас... Тому я хочу побачити, чи є паспорт. Департамент патрульної поліції мене влаштував на роботу без паспорту. Як фізичну особу. По міжнародному... Будь ласка, ваш документ. Я вибачаюсь. Володимир Олександрович. Ні, я не зафіксував. Я ж свій дав документ, не зафіксував. Володимир Олександрович. Володимир Олександрович, ну це не чинно мене ігнорувати. Ну, ігнорувати. Ну, в мене паспорта при собі немає. Послухайте, давайте ще раз. Ви мені, я вам кажу, при собі паспорта в мене немає. Уважно, я вас дуже прошу. Я з вами не скандалю, нічого. Я вас дуже-дуже прошу. Будь ласка, послухайте і вніть мені, що я вам кажу. Ви... Ну, якщо ви кажете паспорт, у мене при собі паспорта немає. У мене давайте, паспорт вдома. Я вам зараз, ну, ви дослухаєте мене і внікніте. Ви ж, ну, я ж вроді як понятно об'ясняю. Смотрите, ви мені і ваші колеги показали мені удостовірення, яке видано там департаментом патрульної поліції. Так, в цьому удостовіренні, вірніше, в цьому департаменті ви устроєні. Там не гражданин України. А як фізичне лицо, фізична особа? І це ні даних, що ви громадян України, немає ж там. Ось така ситуація. Ви, як сотрудник поліції, ви не можете виконувати функції, якщо ви не гражданин України. Понимаете? Ви що, должен при себе на роботі носити паспорт? Ну, ні, ви должны... Ви должны... Либо этот департамент должен находиться в конституционном просторе и принимать вас на работу как гражданина Украины, а не как физичную особу. Потому что по международному законодательству физичная особа – это мигрант або громадянин іншої держави. Ви розумієте різницю? А вас прийняли на роботу як фізичну особу, а не як громадянина. Вас прийняли на роботу, ви туди подали ідентифікаційний код. Ідентифікаційний код – це ознака фізичної особи. Паспорт. Ну, правильно. Но без ідентифікаційного коду вас би на роботу не прийняли. Паспорт, паспорт видавали, але ви там устроєні як фізична особа. Ви отримуєте... Ну, паспорт я сюди подавав? Ну, я не бачу вашого паспорту, розумієте? Тому ви не питали, можете, чи є як паспорт? Мігрант або як громадянин іншої держави, як фізична особа, не можете виконувати функції держави України. Розумієте це чи ні? Ну, я подавав туди також паспорт громадянина України. Ну, я ж не бачу, подавали. Ви зараз, от зараз ви можете надати... Під підтвердження, що ви громадянин України. Тому що до мене зараз звертається, до моїх дивіться, хлопців. Дивіться, цього громадянина, да? Він, ну, показує зараз, посвідчення водія. Зараз. Ну, видане так само МВС України. Він ж не обов'язаний носити з собою паспорт взагалі. Ну і я не обов'язаний з собою носити паспорт. Подождіть, ви... Виконуєте приділення служебних... І що? Служебних я вже паспорт при собі повинен носити. Послухайте, ще раз. Ви зараз виконуєте служебні обов'язки своєї службової обов'язки. Ну, як фізична особа. Як громадянин, ні, я як фізична особа. Я вас вислушав, тепер ви я з цим гражданином закончу. Можете відповідати? Ви зараз виконуєте службові обов'язки як громадянин, да, України, як громадянин фізична особа. Я громадянин можете, України. Паспорт можете, можете підтвердити, що ви громадянин України, а не фізична, да, особа? Паспорт є у вас собою? Що ви громадянин? Ну так що, я должен з собою носити постійно паспорт? Я не зобов'язаний, в мене є посвідчення. Ну посвідчення, посвідчення ви влаштовані як фізична особа. Перевірте, от поїдьте до патрульної. Що перевірити? Це як ви влаштовані, як ви влаштовані на роботу, як фізична особа чи як громадянин? Розумієте чи ні? Зараз повернуться. Така ж сама історія, вас тепер про суддю. Я вам доказав вас, що я не зафіксував, будь ласка, я зафіксую. Навіщо вам фіксувати мої посвідчення? Встановіть ваше особисте. У мене порушення якесь є. Вашу особисту. Ніхто тут. Ви поясніть, я ж скоїв якісь правопорушення? З якою метою? Ви знаходите в громадському місці. Правильно. Я маю право стримати. Ви сюди заходили, встановлю вас особу вашу. Я як поліцейський. Навіщо ви встановлювати вам особу? Ви як поліцейський іностранець або як поліцейський громадянин? Ви що, громадянин або іностранець? Що ви порушуєте? Як це можна пересвідчитись? По вашому посвідченню цього... Ви задаєте питання також, я вам задаю те саме. Як пересвідчити, що ви громадянин України? А як пересвідчити, що ви громадянин? А навіщо вам пересвідчувати? Ми що, порушення? Ми що, порушення? Ви, представник влади, а не я. Я громада, я територіальна
територіальна громада України, Києва. Представник територіальний. Представник. Так, покажіть, що ви. А навіщо? Навіщо? Ви просто поясніть, навіщо? Ну ви ж у нас питаєте. На якісь правопорушення зробили. На яких підставах? Злочин. Ви просто поясніть, навіщо я вам буду показувати. Просто так показати, щоб вам захотілося. Навіщо вам? Ну, просто так не побував. Володимир Олександрович, ну ви послухайте. Ви зараз в нього питаєте, як хто? Як громадянин? Ілі... Ну вам є щось скривати? У мене нема що скривати. Тоді, будь ласка, покажіть. А навіщо вам показував? Ну я не знаю, хто ви. Може ви в рошу? А фізично? Я не знаю, хто ви. Так він теж не знає, хто ви. Ви зараз показали... Ви показали... Фотографія якась вам є. Ви показали документ. Ви показали документ, який не посвідчує, що ви громадянин. От, розумієте? Так, да. У нас виконує сумнів. У нас сумнів. Він не зобов'язаний, ви зобов'язані, він ні. Розумієте, він не зобов'язаний. А ви зобов'язані. Ви виконуєте функції як хто? Як іноземець або особа без громадянства, або мігрант, або ви виконуєте функції як громадянин. Будь ласка, ви дане посвідчення ваше. Не перебувайте мене. Я з вами спілкуюся. Ну так ми ж намагаємося зі ваше посвідчення. Я теж спілкуюся. Ви громадянин чи ні? Я затверджую, що ви є громадянином. Будь ласка, ваше посвідчення. Як ви з вами буду спілкуватися, також будете казати, що я вас перебуваю? Ви спілкуєтеся з Віталієм Олександровичем? Будь ласка, ваше посвідчення. Я вам намагаюся ж саме, що... Ну будь ласка, ще раз покажіть. Я вам... Покажіть, будь ласка. Покажіть, будь ласка, ваші документи. Що ви громадянин? Підтвердіть, будь ласка, що ви громадянин України. Ви можете надати... А там не написано, що ви громадянин України. Тут не написано, що ви громадянин України. Там також не написано, що ви громадянин України. У нас не паспорт. А він не зобов'язаний. Ну, я не зобов'язаний. Він не зобов'язаний. Він, мабуть, якщо він не...